нас чергова зміна локації. Ми їдемо в аеропорт зняти машину і їдемо в нове місто Авейро, якщо не помиляюсь, або Евора, щось таке. Плутаю трохи їх. Ми трохи роздуплилися. Машинка супер. Нам дуже подобається машина. Хоча в мене мала бути краща машина, але тому розкажемо. І зараз ми під'їжджаємо до неймовірно гарного моста, тому буду його знімати. Така краса. Ми, до речі, цей міст бачили, коли ми залітали, приземлялися в Лісабоні. І з літака бачили цей довжелезний міст. Міст Васко-да-Гама. Його було відкрито у 1998 році, рівно через 500 років після відкриття, відомим португальським мореплавцем морського шляху з Європи до Індії. Вантовий міст, що переходить у віадук через річку Тежу, вважається найдовшим мостом Європи. Разом з віадуками і під'їзними дорогами його довжина становить понад 17 кілометрів. Заїхала невелике містечко. На пляж, бо ми від'їжджаємо від океану в Евору, і тому треба зараз скупнутися хоч в океані, потім вже їхати. І так, огляд на нашу машину. Peugeot GT. Максимальної комплектації, 7 тисяч пробіг, 2023 року. Їзди ласточка, дай боже. На португальських номерах. Дізель 1,5. Нам дуже подобається. У нас повинен був бути Volkswagen T-Roc, але там довга історія, потім розповімо. Ми приїхали на пляж. Припаркувались, де було місце. Погано припаркували. Ну, побачимо. Побачимо, скільки нам іти пішки туди. Чим далі від'їжджаємо від океану, тим більш засушливі пейзажі за вікном. Місто Евора – це живе свідчення багатої історії та культурного розмаїття Португалії. Ми йдемо по дуже історичній вулиці. Ця вулиця настільки історична, що я навіть Лена старша не така стара, як ця вулиця. Що про тебе тоді казати? До фактів про Еворський собор ми повернемося трохи пізніше.
Складно в це повірити, але перед вами руїни давньоримського храму Діани, названого в честь давньоримської богині місяця, полювання та цнотливості. Вважається, що храм був побудований близько першого століття нашої ери. Звичайно, храм включений до класифікації ЮНЕСКО як об'єкт світової спадщини. Місто було засновано до нашої ери і має дуже багато історії. Евора є містом-музеєм та внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, тому здається, що час тут зупинився багато років назад. Було досить незвично пройтись вузенькими вуличками цього міста і усвідомлювати, що там досі живуть сучасні люди. А от що вказало на сучасність цього міста, так це якесь ЛГБТ-свято в центрі міста. Замовила найменшу порцію сангрії, і тому була дуже здивована, коли мені принесли її у відрі. В ресторанчику недалеко від нас сидів безхатько, якого нагодував власник закладу, а Влад вирішив почастувати його песика. Цим ранком сніданок готуємо власноруч, бо власниця залишила нам продукти. Поки готували, познайомилася з аргентинцем, який також подорожує Португалією з дружиною. А снідаємо ми сьогодні на даху нашого будиночку в центрі міста-музею. Ми вже йдемо до машини, занесемо речі, трохи погуляємо ще містом і поїдемо в наступне. Це вважається магічним числом, тому що от обійди типу з тої сторони і зніми його з тої сторони. Бачиш? От, типу, тут ще шрифт, який трошки виділяється, але взагалі, якщо це правильно написати, то число не змінюється з будь-якої сторони, воно вважається магічним. І у тамплієрів воно там колись мало величезне значення, і в них було предсказання, передбачення в них було, що в цьому році буде Божий суд і все таке. От. І вони боялись цього, але вони не дожили, і тамплієрів трошечки винищили раніше. Я зараз стою на мурі такому. І все старе місто, воно повністю огорожено таким високим муром. Так, да. Я підтверджую, так і є. Всі, вони хотіли релігію християнську розповсюджувати на інші країни, а в основному на мусульманські країни або на язичницькі. Yeah.
зранку залишилася в Еворі, власне для того, щоб потрапити на дах Еворського собору 12 століття. Після цієї подорожі Португалія в мене асоціюється з двома речами – собори або замки плюс океан. Давні собори в Португалії зараз є не лише архітектурними шедеврами, але й важливими культурними та релігійними символами. Звичайно, ця архітектурно-релігійна спадщина відіграє роль не лише у збереженні історії та традицій країни, а також залучає туристів. Купили сувенірчики, найголовніші, місцеві. Ще хотіли купити лікьор, винний лікьор. Дуже цікаво, дуже всі радять, але він щось такий дорогий був, що щось ми, коротше, вирішили в іншому місці подивитися. Лен, як називається наша машина? Лен. Пілгіот. Прикольно, в них повністю вся розмітка на дорозі зроблена брусчаткою. Пішохідні перехіди, стрілочки виложені, полоса розділча, повністю все. Цигані! Це бременські музиканти! Ти бачиш, і скоро віддаючи скільки. Так то ослік був, ти поняв? То ослік? То ослік був. Я піду. І що робити? Чекати, що. Я думав, що це в минулому. Це реально циганський табір переїжджає з усіма своїми лошадками, поні, осліками, з усіма пожитками. А нам теж туди? Так, да, нам теж туди. Наступне наше місце призначення, звичайно, історичне, а саме середньовічний замок. Там ще Португалія повністю, а десь уже отут починається... Там вже починається Іспанія, вона, ну, тобто кордон проходить прямо по території цього озера. Да. А це все, оце, до речі, величезне... Найбільше... Вручну зроблено найбільше озеро... Найбільше штучне озеро в Європі. Так. Це Монсераж. Старинна така фортеця. І більше 1000 років. Замок Монсераж, зведений у 13 столітті на високому пагорбі. Цей замок став свідком багатьох історичних подій і зберіг численні архітектурні деталі та артефакти свого минулого. Зі стін замку відкриваються мальовничі пейзажі на околиці та на водосховище з його незвичайними гіллястими берегами. Пообідати зайшли в одну з найнезвичніших кав'ярень, де нам доводилося бувати.
Неймовірно затишно, а тінь від винограду та яскравих квітучих дерев рятує від спеки. По просьбі Оленки знімаю туалет. Зайшли в магазинчик сувенірів. Дуже такий приємний португалець тут нам все розповідає. Дізналась у нього про лікери такі тут гарні. Беремо до наших коханих друзів лікерчики. Вкусніші місцевого виробництва. Їх тут багато, аж очі розбігаються. Вони і спробували. Кажуть, що тут лімончелло, навіть італійці кажуть, що тут лімончелло набагато смачніше, ніж в Італії, бо відчувається такий рецепт бабусі та дідусів, ще такий дуже-дуже давній. Ми тут хочемо вам щось сказати. Ми купляли сувенірчиків для наших друзів і лімончелло купили. Ну, Оленка тільки що розповідала про це все, але почали розмовляти з власником. Він француз, який тут вже 16 років чи 17, вже тут живе. Дуже такий, розмовляє, дуже добрий. Він нам всього там порадив, сказав, розказав нам про секретне місце, ось дав нам тоді. Дав нам повністю розписав, куди треба їхати, де можна смачно поїсти. Де мало людей і недорого, і ну, типу, всі їдуть там на один пляж, і там купа людей, там коротше все забито. А це типу трошки далі, але набагато крутіше місце. Там нам по цукерочці? Так, і дав нам по цукерки, все нам упакував тут гарно, як на подарунок. Рецепти коктейлів розказав з лімончелою. Так, тут рецепти, дав нам пакет з рецептами, які з лімончелою можна робити і так далі. Дуже-дуже приємна людина, взагалі, я не знаю. Ми його запросили після перемоги в Україну, і він сказав, що в нього був бізнес, пов'язаний з модою, з індустрією фешену. Да, в Франції. Так, да, в Франції ще. І він працював з українками, сказав, my heart with you. Коротше, крутий, крутий. Да. Дуже прикольно зустрічати таких локалів. І от розмовляти з ними, саме от дізнатися, як вони тут живуть, там що вони роблять, як вони там виживають, або навпаки. Там дуже цікаво, гарний досвід. І до речі, всім порада вчити англійську. Промокод буде навчити посилання. Yeah. Пробую цю цукерочку, ладно, вже свою схамячу. Дуже смачно, прикольно. Вона всередині ця рідка, да? Ну така, да. Не супер, там, але глазурів такий. Маленько. Ми поїхали на пляж, який він порадив, власне. Місцевість тупо Африка. От середина червня. Трава вже абсолютно вся суха, земля суха, все сухе. Просто так трошки навіть безжиттєво виглядає. Але все поливається, виноград росте, оливки теж. Їхали, вже доїхали майже до Іспанії. Оце червона лінія. Це вже кордон. Тому будемо зараз купатися в португальсько-іспанських водах. От на цій стороні то вже Іспанія. Все. Ну, а ми в Португалії наразі. Трохи нагадує Голубі озера, тільки місцевість трохи інша.
ладу кажу, так чемодан на голову поставив і поніс. А він це тягає. Чуєте, що? На вечерю вибрали дуже автентичний заклад. Це яловичина, так? Так. Влад замовив яловичину з відьомським соусом, щось таке. Ми в середньовічній таверні Корчмі. Дуже атмосферне місце. Ми як старі пердуни, без 29. Будемо пробувати португальське вино, куплене... Де ми його купили? Десь в Евері. В Евері. Так. Притримати? Ляха муха. Потім вже пробувається дуже. Влад, налей, налей. Лена, отвали, пожалуйста. Так, у нас тільки прем'єра нашої серії, бо ми дуже спішили вилітати, і ми навіть і ще не дивилися. Тому зараз тільки будемо дивитися прем'єру. У нас сьогодні легенький перекус в місті Тамар. Звичайно, жоден замок не залишиться без нашої уваги, тому ми зранку вже підіймаємося на пагорб. Монастир Ордена Христа – ще один пам'ятник всесвітньої спадщини ЮНЕСКО до нашої скарбнички з Португалії. Апельсинове дерево, маленькі апельсини. Чи якось цікаво, там вже один гнилий висить, а тут ще всі маленькі зелені. Це головна твердиня португальських тамплієрів та їх спадкоємців Ордена Христа, закладено як орденський замок у 12 столітті, а пізніше звернена до монастиря. Ми тут гуляємо, прибились к польським туристам. Як добре знати польську мову і слухати гіда. Такі, о, цю мову ми знаємо, можна послухати. Нормально так. Панує атмосфера свята, інформації про яке, на жаль, ми не знайшли. Сьогодні тут якесь свято, постійно дзвонить колокол, щось якісь дзвони дзвонять. Як зазвичай, в центрі міста протікає річка, а з набережної відкривається неймовірний вид на місто, старий міст і замок.
нарешті нормальний сніданок. Вже виїхали з міста Томар. Наступна наша зупинка – це Коїмбра. Нам їхати туди хвилин 40. О, нас пікнули. Платні дороги. Платні дороги нас пікнули. Ну, коротше, так. Їдемо в сторону океана, і пейзажі знову стають яскравішими і зеленішими. Для нас постелили червону доріжку. Важливою точкою в нашому маршруті було місто Коїмбра. Одним з найвизначніших символів міста є університет Коїмбри, заснований у 1290 році, що робить його одним з найстаріших університетів у світі. Тут дійсно є що подивитися, проте після кількох невдалих спроб знайти місце для паркування, ми вирішили не гаяти час і їхати далі. Але в це місто однозначно треба буде повернутися у майбутньому. Якийсь десерт, дуже ніжний, якийсь, я так розумію, він якийсь молочний, запечений якось так, ну прям супер. Замовили традиційні сендвічі з місцевим сиром і свининою, і з якимись секретними соусами. А це глювана яловичина і теж там якісь секретні соуси. Це суперзнамениті сендвічі. І ми знову замовили, ми вже в Лісабоні їли такі штучки, це як котлетки із трісків, вони взагалі називаються як пірожне, котфіш кейкс, як пірожне з трісків. Вони типу з картоплею і тріскою. Гарячі вони всередині. Ля-ля. Там сир, походу, да? Так, сир. Там є такий цікавий апарат, повністю вводиш там якісь дані, прикладаєш свій паспорт, сканує твій паспорт і повністю бачить, що в тебе на букінгу є резервація. І каже, ну, нажимаєш continue, і тобі випадає в автоматі ключі. Все, і ти йдеш заселятися. Кладеш тут свої речі, складаєш, закриваєш на ключ. Ні, так цікаво, що типу в еру таких технологій так поєднуються, ну, такі прикольні технології для заселення, типу немає контакту. Да, абсолютно. І чекінишся чи, ну, тупо через автомат сам. І просто дивишся тут таке ретро. Така прикольна кімнатка. Трохи як в якомусь замку знаходимося. Влад знайшов собі іграшку. Прикольна така. У нас такий балкон. І тут величезна ванна, коротше. Напевно, сюди вихід. Немає виходу, да? Як жир росте. Тут така тераска, де можна поснідати. Місто Овейро часто називають португальською Венецією. Місто славиться численними мостами, каналами, а також традиційними кольоровими човнами, відомими як молісіні. Який прикольний торгівельний центр. І в неділю все працює, поміть, будь ласка. Ми не перестаємо хомячить. Ладь прикидаються португальцям. Є еспресо. Із паштель дината. І забивається апельсиновим соком. А я не виділуюсь. І просто купую макфорі в Макдональдсі. Гуляємо в
біля місцевого каналу. Який іде до океану. Так, який там далі буде впадати в океан, але досить далеко. А тут має бути парк, який ми мали проходити, але він перебудовується. Всюди плавають гондоли з гондольєрами. І з туристами. Так, да, з туристами і моторами. От, по каналу. Тому так не цікаво. Ми йдемо пішки і дивимося на них збоку. Так, дуже цікаво все одно. Прикольно. Зараз підемо далі дивитися туди ближче до океану. Як я тобі казав, не через верх, а знизу. Або там збоку відкриваються шлюзи. Такі бокові шлюзи, можливо, відкриваються. Бачиш, вода. Оп. І спускається туди. Вперше побачила таку цікаву систему пропуску човнів через дамбу. Це такий ніби коридор, який підлаштовує рівень води. Вас вам хоче дещо розповісти. Я пишу на таке дуже цікаве місце. Я думав, що це якийсь просто фундамент залитий з цементу. Але ні, це називається екомузей. І тут можна побачити різні стадії процесу добування солі. Тобто тут є великий резервуар, такий ставочок, ось цей. І, ну, напевно, тут багато їх, я думаю, що там запливає вода з салона. І з цих штук вона там якось вони її там переливають. І різні стадії можна побачити того, як вода там висихає, випарюється, різні там процеси відбуваються і добуваються різні мінерали, а в основному це сіль. Ось так ось. Наші козаки варили її в чанах, щоб це було швидше, але на то виходить дуже багато, ну, треба палива, вугілля або дров. А так це натуральний процес. Зараз підемо дивитися. Так, ну, як я і сказав, я там прочитав на стенді всю інформацію, і, в принципі, я здогадався правильно. Це резервуари, які наповнюються завдяки приливу води в повну луну, в основному весною. Потім, це дуже-дуже цікаво, що це все абсолютно автоматично. Типу, людина взагалі сюди ніяк не торкається цього всього. Потім звідси, через різні канали, там є такий як колодязь, він переходить в наступний такий самий резервуар. І по всій цій площі є такі канали, які наповнюють всі ці маленькі басейни. Ці басейни наповнюються теж гравітацією, один з одного там переливається і так далі. І там ми можемо бачити, ну, по суті, там ще просто вода, там перші стадії. Солі. От. А це вже Вівєдо називається, і це вже, як кажуть місцеві, місце, де народжується сіль. І, власне, вже тут можна побачити, що це вже калій, калій-хлорид, якщо не помиляюсь, називається. От. І це вже, по суті, справжня морська сіль з'являється. І далі потім вода сходить-сходить, і потім збирають сіль. Ось так ось цікаво. Ця соль створює дуже унікальну флору. І ось ці водорослі, вони унікальні і ростуть тільки в дуже соленій воді. А ще, окрім флори, тут створюється і фауна. Вона не створюється, вона вже існує, але дуже цікаво. Стоїть білий фламінго. І багато різних птахів. Зараз будемо фоткати. Це, власне, сіль. Вона як, така, як лід. Як крига. Скажи. Суперсучасний дім, такий непонятний, вообще вузенький, старенький, прикольний, старенький, вообще старющий отель.
вечерю, йдемо в торгівельний центр. А це курілка в торгівельному центрі. На даху. Просто цілий сад. І дуже смердить. До речі, що хотілося б сказати? Це як дешево їсти в торгівельних центрах. Тобі не здається? Набрав ванну тут різних вкуснях, м'яса, запечений ананас, запечений банан. Що навіть сказав мені не йти нічого купувати і їсти, бо це на двох вистачить. І це все, всього-навсього скільки? 12 євро. Ще й пиво. З пивом. Нормально. До речі, тут в торгівельному центрі подається алкоголь. Можна спокійно брати сюди алкоголь. І ще показують футбол по всіх телеках. Ну коротше, просто, дуже, наприклад, в ресторані або в кафе посидіти, то це, ну, 25-30 євро на двох мінімум, це якщо майже нічого не їсти. Тим часом ми стоїмо в черзі за якимись місцевими вкусняшками. І тут, до речі, черга цілий день, а певно дуже смачно. Просто... А, такі хрустящі? Зажарено, гаряче. А другий варіант... Моменто море. А другий варіант такий, воно типу млинця, воно більш м'якеньке. Ну, до речі, прикольно. Ти ще не добрався до начинки, ні? Yeah. Ну, а сама штука смачна? Mm-hmm. Сама лапка прикольна. Лапка дуже смачна. Клас. Давай. Давай вище. Для зігріву. На цьому друга частина нашої португальської пригоди завершується, а далі нас чекає берегова лінія Атлантичного океану. Як там кажуть, далі буде, тож не перемикайтеся.